Розчарований Гіченко. Ну що ж, автогол. Буває. В нього вже були автоголи у цьому чемпіонаті. Розчарований Володимир Безобяк, тому що справді його команда грала і грала добре, класно. Знаєте, кажу, деколи буває таке, коли ти ніби програєш, і потім от бачите пенальті. Оце пенальті, не зрозуміло, за що арбітр зустрічі Балакін показав. От іде боротьба. Іде в тій історії йде боротьба, намагався корпусом все-таки випередити і виштовхнути м'яч. Арбітр встановив на 11-метрову позначку. Для мене, ну, це взагалі дивно. Ну, не з цієї камери треба дивитися, треба з тої камери дивитися. Пластун вилазив на опереження, хтось оттирав його корпусом. Був ли толчок в спину? Ну, треба дивитися. Поштовх в спину, то я розумію, коли ти рукою штовхнув спину, правильно, бо смикнув за футболку. А коли йде два боротьба, один в одного, спина в спину, та, можливо, менше цей хлопчина з Шахтаря, я маю на увазі Тайсона. Ну, але, ну, це ж не... Довольно спорний момент, на самом деле. Просто треба посмотреть, на самом деле, з другого ракурсу, тому що посмотреть, може бути, там, или держава... Ну, там при кожному головом практично можна пенальті сразу давати, тому що всі друг друга... За такі моменти? Да. Ну, да. Кожен штрафний майдан, на останній секунді. Як вони кажуть, по духу ігри, от вам дух ігри. Дати такий пенальті в кінці, який ясно, що одразу результат який буде. Ребят, ну это... Ну ми про це ще поговоримо. Бачите, ми вже починаємо з обурення, тому що справді, ну, таке хороше свято, хороша гра була, і ми от це буквально насолоджувалися цією грою, тому що була, знаєте, такі гойдалки туди-сюди, і багато моментів було, але вирішив все суддя. Суддя на останніх секундах зустрічі поставив це пенальті, не зрозуміло за що, не зрозуміло чому.